Вперше на сцені органної зали відомий диригент, композитор, аранжувальник з Німеччини Михайло Копелевич. Виступ відбудеться в рамках міжнародного проєкту Рівненської філармонії «Сім слів Христа». Дуже раді, що вдалося запросити нам його до нас. Ідею нам підкинув наш диригент Сергій Черняк. І вибрали тему таку, якраз приурочити Великодній цей піст, тему «Сім слів Христа». Такий проєкт виник завдяки багаторічній творчій дружбі двох диригентів, а в минулому – учня і вчителя Сергія Черняка та Михайла Копелевича. З Михайлом Львовичем, мене зв'язує просто такі близькі стосунки і професійні, і людські. Я його взагалі бачив таким творчим батьком. Дякуючи йому, що я і став диригентом, і паличкою покарав за руки. До проєкту також увійшла музика українського композитора Максима Березовського у транскрипції Михайла Копелевича для струнного оркестру, прем'єра симфонії до мажор Йозефа Мартіна Крауза і художнє читання духовної поезії. Щасливий від того, що маю змогу і можливість брати участь у таких прекрасних масштабних проєктах Рівненської обласної філармонії. Я надію, що наша співпраця буде тільки поглиблюватись. Для мене, як для актора, це, звичайно, шанс самореалізуватися, розкрити себе ще більше з інших сторін. Попередньо я розкривав себе як мім. Надіюсь розкрити себе як непоганий читець. Кульмінацією концерту стане твір Йозефа Гайна «Сім слів Спасителя на Христі». Він побудований за принципом розкриття емоційного стану тих останніх семи слів Христа, тоді, коли він був розіп'ятий на Голгофі. Перед час Великодних свят. І традиційно твір Гайдна «Сім слів Спасителя на Христі» в світі виконувався дуже багато. Хочу підкреслити, що повоєнний час на теренах як України, так і бувшого Радянського Союзу цей твір не виконував. Для Михайла Копелевича справжня музика – це емоційний літопис людської цивілізації. Тому він вважає, що проєкт «Сім слів Христа», який розпочнеться 10 квітня, викличе інтерес та зацікавленість не тільки в рівненського глядача, а й в музичних колах. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.